У Кременчуці відбулися традиційні змагання ланок ГДЗС газодимозахисної служби. 14 найкращих команд рятувальників з усієї Полтавщини виборювали перемогу. Свідками злагоджених та ефективних дій вогнеборців стали наші кореспонденти. Щоденна робота вогнеборців завжди пов'язана із ризиком для життя та здоров'я, адже під час гасіння пожеж неодноразово виникають ситуації, коли рятувальникам доводиться працювати у будівлях з високою температурою, токсичному середовищі, під час щільного задимлення, в підвалах чи у спорудах зі складним плануванням, із загрозою вибухів та обвалів. Під час гасіння пожеж, рятування та евакуації людей рятувальники тривалий час можуть перебувати у непридатному для дихання середовищі. Для ефективної роботи в таких нелегких умовах у підрозділах управління ДСНС України діють ланки газодимозахисної служби. Саме завдяки їх роботі на Полтавщині врятували не одне людське життя та успішно ліквідували сотні пожеж. Взагалі пожежі, які виникають, значить, самими небезпечними є пожежі в задимленому приміщенні. Станом, так би мовити, за 5 місяців 2016 року, за 5 місяців залучалась 101 ланка ГДЗС до роботи. Значить, нашими газодимозахисниками було врятовано 11 чоловік та 45 чоловік евакуйовано. Змагання відбувалися у кілька етапів, і всі ці етапи рятувальники проводили в спеціальному одязі та апаратах захисту органів дихання. А це додаткові 17-19 кілограмів ваги. Ще однією особливістю проведення даних змагань є те, що тут потрібні чіткі і злагоджені дії всієї команди, єдиного рятувального організму. У випадку помилки хоча б одного із членів команди судді нараховують додаткові штрафні бали. Перше місце виборола команда ДПРЧ-16 із Кременчука, яка впоралася із завданням за 1 хвилину та 46 секунд. Другими стали рятувальники ДПР ДПРЧ-2 із Полтави. Третіми – теж полтавці, команда ДПРЧ-3. Переможців нагородили медалями, командним кубком та грошовими преміями.